Сполучені Штати Америки наблизилися до рішення щодо надання Україні крилатих ракет повітряного базування класу «Повітря-поверхня», які відомі під назвою AGM158 GASSM. Про це повідомляє видання Reuters. Згідно з інформацією від американських посадовців, на яких посилається це видання, Сполученим Штатам спершу потрібно розв'язати низку технічних питань, пов'язаних із цими ракетами. Очікується. Що офіційне оголошення про включення ракет ГАССМ до пакету військової допомоги Україні може бути зроблене вже цієї осені. Проте, як зазначають три джерела, остаточне рішення поки що не прийняте. Один із американських посадовців також повідомив, що наразі ведуться роботи над інтеграцією цієї ракети на літаки радянського виробництва, які використовуються Збройними силами України. Нагадаємо, що вперше інформація про можливе постачання ракет AGM-158 до українського далекобійного арсеналу з'явилася в середині серпня, тоді повідомлялося про необхідність вирішення технічних питань, пов'язаних з передачею чутливих технологій та забезпеченням можливості ефективного використання цих ракет в умовах українських військових реалій. Обговорення можливості передачі цих ракет та готовність адміністрації президента Джо Байдена розглянути цей варіант роблять agm 158 останнім зразком складного озброєння, яке раніше вважалося забороненим для передачі Україні. Деякі члени Конгресу США та політичні опоненти адміністрації висловлюють невдоволення тим, що процес надання Києву необхідного обладнання для ведення війни просувається надто повільно. AGM 158 GS SM, що розшифровується як спільна ракета класу повітря-поверхня, є крилатою ракетою, яка була розроблена та виробляється компанією Lockheed Martin. Ця ракета використовує супутникову навігацію для наведення на ціль, а на фінальній траєкторії польоту застосовує інфрачервону камеру для точного пошуку та ураження цілі. Ракети цього типу стоять на озброєнні Сполучених Штатів Америки, а також ряду інших країн, що входять до блоку Північноатлантичного альянсу та є найближчими союзниками США. Бойова частина ракети має вагу 450 кілограмів, а дальність ураження базової версії становить 360 кілометрів. У версії з розширеною дальністю цей показник збільшується до 980 кілометрів.